Через багатотисячні борги за комунальні послуги біатлонна база у Підгородньому без світла і води. Це вже третє відключення від електропостачання місця, де тренуються спортсмени. Срібна призерка Чемпіонату світу з біатлону 2016 року Анастасія Меркушина каже, в таких умовах не те, що тренуватися, жити неможливо. До того ж, на територію привезли будматеріали. Тристий тиждень перед Пасхою бути без води, без світла – це дуже важко. Вже не кажучи про те, що важко тренуватися, ви собі уявляєте? Ну, наприклад, спортивне харчування – це не мівіно, це не просто запарити там десь якусь поїсти бутерброд і вийти на тренування. Це має бути одне, друге, третє, і треба нормально харчуватися, нормально. Просто жити нормально. Люди приходять з тренування, не можуть ні помитися, ні поїсти. Це веде до наслідків погіршення стану здоров'я, а для спортсмена це дуже важливо. Я завжди провожу простий приклад. На базі один працюючий туалет, а тепер і він не працює. Ви собі уявляєте, що немає чим змити просто в туалет. Це настільки жахливо, що я не знаю. Мене зараз навіть не цікавить, хто що, але просто немає ні світла, ні води. Це, на мій погляд, це дуже, дуже страшно. Про те, що приїхала вже техніка і вже починається будівля будинків, то я вже взагалі нічого не розумію. Я був проінформований з нульової передової на Маріупольському напрямку. Було зірвано шлагбаум і завезено 3 вантажівки будматеріалів безпосередньо всередину траси, всередину кільця. Наша влада, як завжди, нічого не знає. На фронт доносяться вісті, а в ці кабінети, в яких ми зараз перебуваємо, які за 5 кілометрів від бази, нічого ніхто не знає. В третій раз відключено світло на базі в селі Підгородньому, біатлонній базі, яка була центром олімпійської підготовки, після чого не продовжили це. Зараз біатлонною базою опікується Тернопільське обласне фізкультурно-спортивне товариство «Колос», яке є неприбутковим. Фінансування в організації відсутнє, тому нема можливості оплатити борги, які виникли у біатлонної бази. Наша організація обласна у Тернополі не отримує зараз жодної фінансової підтримки. У нас є таких організацій одна в Україні, яка не отримує. У всіх областях у нас наші обласні організації отримують фінансову підтримку і можуть платити і світло, і все. Тут виявилось, що не можуть знайти порозуміння. Ставиться умова передати в комунальну власність. Я вже пояснював, не так просто передається. В податковому кодексі чітко записано. Якщо змінюється форма власності, то це означає продаж. Біатлоністи очікували представників влади тривалий час. У начальника управління у справах сім'ї, фізичної культури та спорту Тернопільської ОДА Віктора Мацикура своє бачення вирішення проблеми. Трасу потрібно захистити, це як мінімум. Тому проблема городів вирішиться тільки тоді, коли ми зробимо те, що сказав Олександр. Я теж вірю в те, що така можливість і прецедент існує. Скасувати рішення Щепановського, який в 2012 році, мені здається, всупереч не тільки законам, але й здоровому глузду, розділив землю в середині кільця. Ось ми маємо захистити трасу, це однозначно. Це питання номер один. Що стосується траси? Що стосується бази? Я повторюся, кошти для того, щоб цю базу утримувати, опалювати її, щоб там було водопостачання, є. Вони в бюджеті школи зимового виду спорту. Обласна рада виділила ці кошти, вони є, до директора спортивної школи готовий ці кошти сплачувати. Але для цього йому потрібна якась законодавча підстава. Далі розмова продовжилась з головою обласної ради. Після спілкування за зачиненими дверима представників обласної влади, дирекції біатлону України та товариства «Колос» домовились про підписання трьохсторонньої угоди найближчим часом, яка повинна задовільнити усі сторони. Адже Тернопільщина посідає одне з перших місць у цьому виді спорту, зважаючи на результати наших біатлоністів на світовій арені. Пропозиція у нас проста. Робимо центр олімпійської підготовки з біатлону. Колос входить майном. Він вже домовлено, ми приїхали разом, вже переговорили. Ми входимо якоюсь долею фінансовою. Там є довги, ми готові ці довги закрити, там, забезпечити патронами, що немаловажливо для біатлону, коли один постріл коштує 4 гривні, умовно кажучи. Інвентарем, формою, і другими моментами, чим може на сьогоднішній день федерація.
Телеканал ТТБ слідкуватиме за розвитком подій навколо біатлонної бази, що поблизу Тернополя.